кожен мужик, можна сказати, повинен захищати свою країну. Це твоя земля, це твій дім. Якщо його не буде, то і тебе не буде. І мене мотивує те, що я бачу, як хлопці борються за це. І мені хочеться допомогти. Денис родом з Херсонщини. Перед повномасштабним вторгненням працював інкасатором в одному з банків. Грав у Херсоні за міську команду з футболу, зустрічався з чудовою дівчиною. Життя було сповнене планів і мрій, які були перекреслені вранці 24 лютого. Я мав їхати в ту сторону, де зараз окупація. Ми доїхали до Олешок, нас зупинили, сказали, ви повертайтесь назад, тому що там почалась війна. З тої сторони йдуть, русські. Обстрілювати тоді почали якраз Олешки, ми все це чули, вибухи, взриви. Потім почався бій на мосту Тоновському. Ми думали, що наші ЗСУ ще на місці, нас обороняють, по-любому не зайшли. Потім з часом ми побачили, що вже почали їздити машини русські. Почали допитувати там людей на вулицях. От просто я виходив зранку купити там хліба, щось поїсти взяти. Мене зупиняли перед магазином, роздягали до трусів і перевіряли татуїровки. І постійно запитували, чи служив я, чи ні. Строкову службу Денис проходив у морській піхоті, адже саме туди хлопець і прагнув потрапити. Підготовка у нього була відмінна. Саме через це його без вагань і взяли на тодішню роботу. Я відповідав, що я не служив. У мене не було другого виходу, я не мог сказати. Якби вони узнали, де я служив, навіть срочку. Перебував дуже довго, 2 місяці. Це не життя, це страх. Надалі залишатися в окупації було небезпечно. Домовившись із перевізником, разом з дружиною рушили у путь через численні ворожі блокпости. На крайньому блокпосту було дуже важко, тому що нас не випускали. Кожного допитували документи. Вони почали допитувати буряти, дуже жорстко почали допитувати. Але якийсь то лі чи чеченець, чи я не знаю, хто в них там, чи кадировець, він підійшов і сказав, відпустіть хлопця, хай їде. Вони нас випустили тоді. Ми поїхали до Запоріжжя вже. Я вже побачив український прапор, і у мене як душа, вдома. Все, закінчився цей страх. Натомість наростала злість і бажання нищити ворога. Я сидів місяць з батьками, мене мучило, я дивився, як хлопці там воюють зараз, я сижу вдома. Мама мені там почала говорити, що ні, ніхто не знає, що ти там виїхав. Сиди тут, а ніхто тебе поки не трогає, ніхто не визиває. Потім я прийняв рішення, я написав командиру першої роти, в якої я служив срочку. Я запитав, чи є вільні місця, щоб я повернувся на службу. Мені сказали, так, є вільні місця, можеш приїжджати. Я одразу зібрав речі, які там по мілочам. І приїхав в Миколаїв. Батькам сказав, що йду в Одесу, все добре там. Буду в тилу. Він і був у тилу. Тижнів зо три. У мене не було військового квитка, тому що я з ним не виїхав би просто. Мені зробили новий військовий квиток. І відправили вже в підрозділ, де були тільки навчання поки, дві неділі. І нам сказали, що ми їдемо в Донецьку область. І перший мій виїзд – це був Бахмут. Ми тримали оборону. Тоді якраз вагнера йшли, наступали. Неділі дві, може, до місяця так були. Ми витримали. Перший мій виїзд, мені більше було стояти страшно це вночі. Коли це така тишина, знаєте, ні вибухів, нічого, тишина. І ти стоїш просто і думаєш, зараз же десь як вискочить. І ти так стоїш, думаєш, страшно. Але розумієш, що треба стояти, тримати оборону. Під Бахмутом бої йшли без опину, як і ворог, який не рахував власних втрат. Вони бігли, вони переступали один одного просто. От в них куча бігла, вони переступали просто один одного і надвигалися одно до нас.
вони не забирали ні своїх 200-х, ні 300-х, вони просто бігли вперед, як барани. Далі – Водяни, бої, поблизу якого точилися переважно вночі. Позиція називалась «Вовки». Наша задача була не дати противнику зайти через дамбу. Русські вони наступали постійно вночі. Ну, днем нема смисла, тому що їх видно. Вони постійно під утро, 4 ранку, вони нас щупали. Вони спочатку нашу позицію щупали, а потім переходили до десантно-штурмової роти. Це вони з правого фланга стояли. Тут, на Донеччині, Денис отримав незабутній подарунок від ворога просто у день народження. Я був провідником. Я водив людей, заводив, виводив. У мене так постійно виходило, все добре було. Чотири ранку на мене виходять по рації, кажуть, прийди на КСП, є задача. Я забрав 6 саперів, їх треба було вивезти. Там є місце, де треба перебігати, ну, метрів 400. Там треба було перебігати просто, тому що мог кулемет навалювати. Поэтому. Виходить, я зупинив хлопців, сказав, зараз я передивлюся, чи там все нормально. Я зайшов так з села в посадку, ліг, полежав, хвилин 5, подивився, вроді чисто. По цій дорогі, якою я ходив, там ніколи не було ні мін, нічого такого, ні ліпістків. Я пробігаю метрів 150 і такий просто вспишка, такий взрив, бах. І я не в розумі, в мене в глазах як ото туман, знаєте, в ухах свистить, я нічого не чую. А потім це я приходжу в себе. Я хочу різко встати, я, виходить, стою, на праву ногу стою, а на ліву вона така важка, що я не можу. І я не бачу ніч, я нічого не бачу. І я не чувствую, що мене болиться, як шокота, знаєте, якісь. Я руку, виходить, до ноги, пробую, в мене липка, як кров, знаєте. І я перевіряю, в мене берця немає. Я спочатку не в розумі, думаю, не зрозумів. А потім вже так придивляюся, а в мене просто, виходить, нема стопи. Ну, я наступив на ліпісток. І, да, мені відірвало ногу. І я повертаюся, ззаді нікого нема. А потім дивлюсь, хлопці повертаються. Хлопці повертаються, починають мене тягнути. Побратими, дотягнувши Дениса до безпечного місця, надали першу медичну допомогу. Больовий шок минав, і починався страшний біль. Коли мене вже вивезли до скорої, мені вкололи, я так зрозумів, це був морфін. І мене просто, мені стало легше, я вже нічого не відчуваю. Мені починають розрізати форму, все, там. Я ще пам'ятаю, сказав таке слово, не ріжте форму, вона 7 тисяч стоїть. А мені лікар каже, яка форма в тебе ноги немає, каже. Да, і вивезли потім в лікарню, я вже проснувся по-кровськи. Я так скинув одіяло, дивлюся, нема ноги, так накинув одіяло, ліг. І такий, ви поняли, офігеть. Далі низка шпиталів у різних містах, багато операцій і встановлення протезу. Як тільки Денис встав на нього, постало питання, а що далі? Мені запропонували повернутися в Ощадбанк, тільки на водія вже, в інкасації. Думаю, а якщо мені запишуть в документах моїх, що я обмежено придатний, це ще зможе повернутися. Це ж шанс. Я був у Немірові, це вже в мене протез був, і у Немірові якраз тільки навчався на ньому ходити. І я позвонив командиру, першої роти своєму, і сказав, чи буде в мене можливість повернутися, я хочу повернутися. Він сказав, що він поговорить з комбатом, якщо комбат буде не проти, то повернешся. Бажання повернутися у Збройні Сили було непереборним. Армія, вона якось так зав'язала мене після цієї війни. Не можу форму знімати. І повернувся, прийшов. І якось, аж трохи на душі якось воно так хорошо. Мені так хочеться до сих пор в піхоту виконувати завдання такі вже там на межі, там з хлопцями воювати. Але немає можливості, тому що я розумію сам, що я не витягну. І приходиться працювати, де сказали. Жінка, звісно, кричить. Куди ти пішов? Хвати, ти що? Закінчиться війною. А я кажу, ні, ти ж бачиш, війна. Мене дівчинку освободили, так що треба працювати. Відсутність ноги, звісно, позначилася на багатьох речах, але не на силі духу і любові до життя. Тож усім, хто має подібний стан, Денис радить. Не падати духом.
ти живий, це головне, що ти живий. Так що, хлопці, тримайтесь, в кого такі травми. Я це пережив, я бачу своїх батьків, я бачу свою дружину, ходжу, бігаю, все добре. Життя яскраве.